«Культура заради майбутнього». Із такою назвою у Миколаєві презентували нове видання. Автор – Віталій Лоскутніков, людина, яку добре знають у нашому місті. Віталій Сергійович грає на декількох музичних інструментах, тож під час презентації книги демонстрував свої уміння гостям заходу. Детальніше у сюжеті. 24 травня у художньому музеї імені Верещагіна Віталій Лоскутніков презентував свою книгу «Культура заради майбутнього». Музична вітальня Миколаївського художнього музею імені Василя Верещагіна цього дня зустріла під своїм дахом друзів та колег Віталія Лоскутнікова. Протягом 25 років він керував культурним життям Миколаївщини, обіймаючи посаду заступника та начальника управління культури. Протягом свого життя, я не боюсь цього, він все своє життя віддав культурі. Це правда, правда. Всі ви, хто до культури причетні, а може і не причетні, але ви знаєте Віталія Лоскутнікова як людини, яка чверть століття працювала в культурі, керівником культури. Досвід колосальний. За словами Віталія Лоскутнікова, книгу він написав за 292 дні. В ній 5 розділів, майже 500 сторінок і 500 фотокарток. Эта книга и автобиографическая, и, конечно, о моей родной, неповторимой и многострадальной культуре. И назвал я ее, почему «Культура заради майбутнього», потому что культуру в широком смысле ее понимания как термина и вообще как понятие, любое умное руководство, правительство брать за основу для создания нормального цивілізованого общества. Книга «Культура заради майбутнього» вийшла у видавництві Ірини Гудим. У ній багато статистичного матеріалу, опубліковані інтерв'ю автора, статті, уривки щоденників. Я думаю, що ця книжка кому-то, хто, можливо, буде писати якісь научні статті, можливо, дисертації, вона багатьом пригодиться, тому що тут є і зложен краткий событійний календар нашої миколаївської культури з 83-го по 2007 рік. Культура для Віталія Лоскутнікова стала супутницею на цілих 25 років його професійного життя, про що він із задоволенням розказав у своїй книзі. Людина не може існувати без культури так само, як без хліба та води. Не буде культури, не буде і майбутнього. Олександра Супрун, Катерина Сільман, Олег Хусеїнов, МСН.